Сьогодні ми зібралися з вами вже на традиційний мотомарш «Пам'ять про усіх вояків, які загинули під час Другої світової війни в Бродівському котлі у липні 1944 року». Організаторами цього масштабного заходу є Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», українська земля полита кров'ю українців, які боролися за свободу, та кров'ю інших народів, що прийшли на нашу землю в інтересах своїх імперій. А наш обов'язок – гідне вшанування пам'яті людей, які волею обставин не повернулися до своїх сімей, ставши знаряддям у вирішенні політичних, ідеологічних амбіцій, антигуманних і злочинних за своїм змістом імперії. Україна втратила в 20 столітті 60 мільйонів чоловік. Частина з них загинула в концтаборах, на полі бою воюючи і в інших місцях. Це величезні втрати, про які ми не повинні забувати, завжди пам'ятати велич цих людей, які віддали найдорожче за нашу незалежну Україну. У Юлузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну боїв під Бродами, громадською організацією Товариством пошуку жертв війни пам'ять і боївкою Скворєва було проведено мотомарш, присвячений усім воякам, які загинули в Бродівському котлі. Мотомарш пройшов шляхом дивізії СС Галичина і був, і остання зупинка була в селі Червоном, де учасники мотомаршу положили лампадки. Хочу подякувати усім учасникам, які взяли участь в мотомарші. Женичку візьмемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку візьмемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйне сенький вітер, широ і степі, а ми тую стрілецькою славу збережемо, а
Україну перерозвернути.